Апеляційний суд на сьогодні активно працює в даному напрямку, розроблено проєкт. В рамках проєкту ми вже частину роботи виконали. Сьогодні був проведений аудит, отримано багато корисних порад, на які ми звернемо увагу і виправимо наші, які є на сьогодні недоліки. І те, що ще не встигли зробити, то вже будемо робити, враховуючи ті поради, які нам сьогодні надали люди, для кого ми це робимо. В принципі, тут людина себе почуває, я ж кажу, більш-менш комфортно. Деякі практичні рекомендації щодо усунення цих питань ми вже надали. Я думаю, що надалі будемо співпрацювати і будемо в процесі вирішувати ці всі питання. От, і знаєте, головне те, що не ми прийшли, не ми напросилися, що зробіть для нас, що до нас прийшли. І дійсно з таким співпрацею щодо усунення всіх недоліків для маломобільних груп населення.